Запам'яталось мені таких основних два скандали. Тобто, все-таки я виділив їх два. Один стосується не лише запуску, але прийняття програми, яка могла би в автоматичному режимі аналізувати декларації. Оце от я би виділив як перше, тому що в ручному режимі те, що робиться, ну, ефективність, звичайно, буде набагато гіршою. Оце такий інший скандал, я би відмітив би. Другий момент – кількість, як я кажу, грошей, які було, які проїли, і результати роботи, тобто вони, ну, не збалансовано. Тому можна робити поправку на те, що новостворений орган, що велике навантаження, нові програми, нові технології там і так далі. Але Верховна Рада, в принципі, зробила головне, що ми запровадили саме це на законодавчому рівні, і наше завдання на сьогоднішній день стимулювати і контролювати по можливості цю роботу, в тому плані, щоб не було бездіяльності. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо, і живемо в тих реаліях, яких живемо. Я не бачу поки що ефективності такої тотальної. І, ну, скажімо так, очікування було більшим, ніж результат. Маю надію, що все-таки буде виправлена ця ситуація, в тому числі за рахунок програмного забезпечення, яке все ж таки буде працювати коректно і так далі.